є певний ресурс. Слухати думки, це вже коли будуть надходити саме до громади. І саме громада повинна вирішувати, а що в нас є? У нас є земля, або у нас є сади, або у нас є якісь там будівлі, де можна розташувати бізнес. Що нам треба для того, щоб громада розквітала і були дійсно там економічні спроможні. Тобто от саме такий підхід повинен бути при прийнятті рішень стосовно того, як бізнес.